Інформаційна атака. Нардеп Євгеній Мураєв звинуватив колишніх соратників чи не у всіх політичних гріхах. Що криється за цими заявами, розбирались наші кореспонденти. Я зараз звертаюся до голови СБУ. Василий Сергеевич, якщо ви не знаєте, де знайти п'яту колону, то я вам підскажу. А у вас не прикрито? В політику йдуть політичні партії, які возглавляють люди, які являються контактними лицами президента Російської Федерації. Я напомню, що недавно образувалась новая платформа. Поэтому не придумывайте ничего, просто занимайтесь своей работой. Это единственный кремлевский проект в Украине. Спроба звести рахунки з колишніми однопартійцями і врятувати власний політичний рейтинг, що дорівнює нулю. Так блогери та політологи відреагували на скандальну заяву нардепа Євгена Мураєва. Користувачі інтернету впевнені, це спроба відвести увагу виборців від власних скандальних промахів. Що саме спонукало неполітичного перебіжчика тепер вилити шквал критики на адресу найбільшої опозиційної сили в країні? Подібна зміна політичної риторики свідчить про роботу Мураєва на владу.